Ковід не вщухає. За останню добу на Дніпропетровщині виявили 2446 нових випадків коронавірусу. У Дніпрі – 1041 випадок коронавірусної хвороби, у Кривому Розі – 237, у Кам'янському – 180, у Нікополі – 175, у Павлограді – 130, у Терновці – 104 нових випадків. Одужали від COVID-19 ще 867 людей. Лікарі наголошують, вакцинація залишається єдиним способом уникнути тяжкого перебігу хвороби та її наслідків.